Ось такий малюнок Андрій Пальваль створив на одній із будівель у дворі полку. Його довжина 6 метрів, висота 5. Тут зображені, власне, Святослав посередині, зліва воєвода, його дружини і представники, військові, які стоять поряд в почоті разом із Святославом. Це небесний покровитель частини, який, власне, займався спецоперацією. Каже, цього героя обрав тому, що полк носить ім'я Святослава Хороброго. Коли я побачив, що на території, в принципі, нема таких арт-об'єктів, як мурали, я запропонував саме таку тематику, посвячену Святославу Хороброму, тому що це наша звитяжна історія. Наша з вами звитяжна історія, і мені дуже приємно тут частково мати змогу її тут розказати. За словами художника, образ Святослава Хороброго збірний, таким він його уявляє. Це відома картина радянської епохи, де Святослав приймає меча. Це трапилося в Болгарії. Дуже відомо, що в принципі Святослав багато воював, через те став хоробрим, і відомо, що він був завойовником, і йому покрилося багато дуже на той території держав, і тому це один з епізодів, коли він приймає меча. На муралі художник написав гасло: «Якщо меч надто важкий, стань сильнішим», і окремо зобразив меч. Ця в національному заповіднику Хортиця, його знайшли в Дніпрі, виловив рибалка. І ця знахідка виявилася епохальною. У 2011 році знайшли цей меч, коли відреставрували і зробили аналіз сталі, яка там клейма, які збереглися і все інше. Було зрозуміло, що це меч, який належить власне Святославу. Я спеціально їздив в музей для того, щоб присвідчитися і побачити. І це, власне, з моєї фотографії зроблена ця світлина. Стіну художник розписував 3 дні, витратив 30 літрів фарби та 40 аерозолів різного кольору. Їх купував за свої гроші. Це, власне, мій особистий подарунок полку, тому що я ще раз підкреслюю, що полк має багато звитяг і має право на такі подарунки. Воно дуже суттєво впливає на морально-психічний стан особового складу, воно підтримує бойовий дух, воно виховує і естетично, і в традиціях національного, збереження національної культури. Зараз художник працює над другим муралом у 3-му полку. Покажуть його 14 жовтня на День захисника України. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.